Пам'ятаємо Іловайськ. 2 роки тому сталася чи не найбільша трагедія за весь час АТО. Українські воїни опинилися в оточенні та понесли значні втрати. Події того буремного серпня задокументовані не тільки в військових звітах. Найдостеменніші факти – свідчення очевидців. Боєць батальйону «Дніпро-1» Роман Зіненко та сумський журналіст і письменник Євген Положій презентували дніпровській публіці. Іловайський щоденник Романа Зіненко – це справжня сповідь того, хто пройшов крізь вогонь. Євген Положій особисто не брав участь у бойових діях, проте задокументував відверті та щирі історії воїнів у романі «Іловайськ». Наразі журналіст працює також над новим проєктом під назвою «Героям слава». Мені дуже важко було перечитувати цю книгу перед остаточним друком, знову повертатися в ті самі події, зануритися в ті самі відчуття, знову все це згадувати, нібито переживати це все. Я майже зненавидів свою книгу. Від бійців надходять їх свідчення, їх побажання також долучити їх історії до Іловайського щоденника. Я над цим зараз працюю. Ми поставили собі за мету написати